Підсумуємо події понеділка, 22 червня, в інформаційній програмі «Час». З вами Яна Шершун. Вітаю. Сьогодні у випуску. Коронавірусні антирекорди, погіршення ситуації, ні пройти, ні проїхати, стан дороги, щоденна небезпека, аварійні ліфти, штормове попередження, погода в краї, залізничне сполучення, додаткові зупинки потягів. Збройні формування Російської Федерації вкотре порушили зобов'язання щодо припинення вогню та 10 разів обстріляли позиції об'єднаних сил. 21 червня противник застосував проти наших воїнів заборонені до розміщення на лінії зіткнення міномети, а також озброєння БМП, гранатомети різних систем, протитанкові ракетні комплекси, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. Внаслідок ворожої агресії один військовослужбовець об'єднаних сил отримав поранення. В Україні 22 червня станом на 9.00 37241 лабораторно підтверджений випадок COVID-19, з них 1012 летальні, 16642 пацієнти одужали. За добу зафіксовано 681 новий випадок. Найбільше нових заражень за останню добу зафіксовано у Львівській, Рівненській та Волинській областях. Минулого тижня прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що уряд України продовжить дію адаптивного карантину в країні до 31 липня. Крім того, прем'єр не виключив можливості повернення до суворого карантину в разі критичного зростання кількості інфікувань. І до ситуації на Закарпатті. Протягом минулої доби, 21 червня, за екстреною медичною допомогою звернулися 367 пацієнтів, з них 27 з ознаками гострої пневмонії та 45 з підозрою на COVID-19, повідомила директор Департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА Єлизавета Біро. У 39 пацієнтів підтверджено коронавірус методом ПЛР. З них двоє – медичні працівники та одна дитина. За добу, що минула, зареєстровано 3 летальні випадки хворих із встановленим діагнозом COVID-19. Рішенням ТЕБ-ДНС регіональне, яке сьогодні засідало, прийняли рішення щодо деяких обмежень. По-перше, відповідно до постанови 500-ї Кабміну, ми продублювали положення необхідності початку робочого дня з 8-ї години для органів державної влади і органів місцевої влади. Крім того, ввели функціонування так званого антикризисного штабу, який буде засідати практично щодня. Ми будемо комунікувати з представниками органів місцевого самоврядування на місцях і керівниками закладів охорони здоров'я другої, третьої хвилі. Відповідно до цього рішення, друга, третя хвиля починає працювати. Зараз вони всі подали документи на контрактування так званих ковідних пакетів з НСЗУ. В разі, якщо вони відповідають критеріям, вони будуть відкриватися. Значить, крім того, ми встановлюємо два поста, блокпоста. Це Ніжні Ворота і Яблунецький. Минулий тиждень для Закарпаття став антирекордним за кількістю хворих на коронавірус. Кількість інфікованих щодня зростала. Така ж тенденція і з кількістю смертей. Проте статистика не лякає краян. Люди масово продовжують порушувати правила карантину, чимало взагалі не вірять у хворобу. Як наслідок, лікарні першої хвилі переповнені, задіяні вже медзаклади другого, а у деяких районах області і третього рівня. Детальніше про ситуацію з коронавірусом у краї – Ірина Ковальчук. Закарпатці, схаменіться, дотримуйтеся правил карантину. Лікарі та чиновники усіх рівнів б'ють на сполох. А у соцмережах та ЗМІ навпаки, чимало краян обговорюють, що хвороби не існує. А якщо є, то статистика і ситуація нібито роздута. Ні, не віримо. Яка-то болезнь була, але чуть-чуть роздули. А то, що статистика тепер говорить, що дуже виросло кількість хворих? Думаю, ні. Ні, неправда. Звісно, що вірю, бо бачив багато цього і потрібно боятися, але поки не перехворіє більша частина населення, це не закінчиться. І в транспорті, і в магазинах всюди. А як інші, як бачите? Інші не всі. Одного разу я мужчині дала зауваження, так він мене вилаяв. І все, і на тому кінчилося. Так, маску і не одягнув. Це було в маршрутці. Закарпатці сприйняли послаблення карантину як його відміну. Як наслідок, ситуація щодня погіршується. За останній тиждень Закарпаття побило усі антирекорди. Обласна інфекційна лікарня переповнена. У обласній клінічній інфекційній лікарні на сьогодні 68 хворих усього. І 6 хворих це знаходиться у реанімаційному відділенні. І на кисневій терапії знаходяться ще 16 хворих.
У нас 16 концентраторів кисневих, вони всі задіяні. Переповнені й усі інші лікарні першої хвилі. Більше того, у краї вже задіяні медзаклади другого рівня, а у деяких районах і третього. Реанімаційні відділення, яких переповнені важкими хворими. Ми відкрили другу-третю лінію, другу-третю хвилю по госпіталізації хворих. І я хочу сказати, що не тільки в обласному центрі всі лікарні заповнені першої хвилі. На сьогодні у нас, наприклад, 184 хворих. Це дуже багато. Дуже переповнені лікарні у районних лікарнях. Це в першу чергу це Хуська районна лікарня, Іршавська районна лікарня і Свалявська районні лікарні. У них дуже багато хворих. І хочу звернути увагу на те, що дуже багато важких хворих. За останню добу в ужгородських лікарнях померло троє хворих. Двоє в обласній клінічній лікарні імені Новака і один у центрі легеневих хвороб. І якщо хтось думає, що це була видумка чиясь, що це... Я хочу наголосити на тому, що це дуже серйозна хвороба. І вона забирає багато життів. Подивіться на статистику по Україні. І якщо ми будемо виконувати карантинні умови так, як до сьогодні ми виконуємо, то нас чекає те, що було в Італії, те, що було в Іспанії. Я звертаюся до краян іще раз. Будь ласка, задумайтеся за себе, за своє здоров'я, за своїх близьких. Особливо це стосується людей старшого віку. Лікарі нагадують, у зоні ризику люди з цукровим діабетом, серцево-судинними та легеневими захворюваннями, надлишковою вагою. Такі пацієнти важко долають коронавірус. Дуже прошу всіх краян, виконуйте дуже прості умови карантину. Це, по-перше, носіння масок, особливо там, де багато скупчення людей. Це магазини, транспорт, ринки. Мийте руки, особливо мийте руки і обов'язково з милом. Використовувати дезінфектанти. І, звичайно, дотримуватись відстані 1,5-2 метра один від одного. Це якраз ці умови, які убережуть вас і ваших рідних від цієї інфекції. В Україні упав рівень заробітних плат. Опитування компанії KPMG свідчить, що за перші два місяці карантину майже 40% українських компаній вже скоротили зарплати на 20-30%. І цей негативний процес триватиме в найближчі місяці, бо 35% роботодавців планують також зменшувати працівникам розмір оплати праці. Ще одна неприємна тенденція – ріст рівня безробіття. За даними того ж дослідження, KPMG 8% компаній вже скоротили персонал, а 21% планують це зробити. Схожі дані і в опитуванні WorkUA. 6% роботодавців сказали, що змушені були скоротити штат. 16% тримають співробітників безоплатній відпустці. Станом на 1 червня 2020 року тільки на офіційному обліку у службі зайнятості перебувало 514 тисяч безробітних. Лише за травень зареєструвалося 140 тисяч. Такі дані навів днями прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Реальна ж цифра – приблизно 2,5 мільйони. Багато українців не стають на обліку службу зайнятості. Плюс працював зовнішній фактор. В перші 5 місяців 2020 року в Україну повернулося близько мільйона заробітчан. І лише кожен 20-й знову поїхав за кордон після послаблення карантину. Така велика кількість безробітних створює високу конкуренцію на робочі місця. Це дозволяє роботодавцям завищувати вимоги до потенційних працівників і здешевлювати вакансії, що теж знижує рівень зарплат в Україні. Ні пройти, ні проїхати вулиці району Бороктелеп, що в Мукачеві, розбиті вщент. Найепічніша картина суцільного бездоріжжя спостерігається саме у період злив. От ми дивуємося, жителі Бороктелепа, всі райони, Закарпатське, Розвігово, всі села асфальтуються, а наш район взагалі нічого не робить. Я думаю, що свій район неправильно голосував свій час. Зато у нас же так, кого голосує правильно, тому і асфальт кладуть. Куди не глянь, всюди багнюка. Так можна сказати про ряд вулиць у Мукачівському мікрорайоні Бороктелеп. Тут нема дороги, тут бездоріжжя, суцільні ями. Період злив вщент заповнені водою. І не тільки ями, а й затоплені підвали і дворогосподарства. Це, видите, не стеків. Там один сусід виклав каміння, так що не можна, щоб вода злялася в ярки. І образуються ями, вибоїни, все глубже, глубже і глубже. Коли великі зливи, вода піднімається і заливається от туди ж, ця вулиця.
До фундаменту до нас. Скажіть, будь ласка, як давно взагалі вона в такому стані? Всю життя. Дорога? Ні, не чули. Суцільне болото. Так кажуть жителі вулиць Грибоєдова, Гвардійська та Магарити Василя. Щоправда, більшість на камеру говорити не погодились. Мовляв, уже коментували, вже зверталися до відповідних інстанцій. А результату – нуль. По поводу цих луж, цих ям, я двічі обращався до начальника муніципальної поліції міста Мукачево. Він сказав, що відправиться людей, наведуть тут порядок, заставить ці каміння зняти, зробити стеки, і тут буде добре. Я не бачив ні одного представника тут з мерії, щоб нашу вулицю хоч проконтролювати, перевірити і запитати, які в нас проблеми. Ніколи, ніколи нікого тут нема. Ми своїми силами. Я тут ці ями вже смолив, засипав за свій рахунок неоднократно. Ну, то ж, вічно не може полежатися. Окрім бездоріжжя, тут ще водопроводу немає. Зокрема, на вулиці Грибоєдова каналізації немає вже понад два десятки років. А от на Гвардійській вже близько трьох воду проводять. Та ще досі не провели. Каналізацію нам строять вже другий рік. Оту вулицю Гвардійську копають, неізвісно хто, неізвісно за які кошти. Один трактор тільки, і все. І люди постійно міняються. То один, то другий, то третій. Потім, вроді б, вони нам сказки розказали, що насчет Грибоєдова робити каналізацію. Там роблять насосну станцію вже другий рік. Потім вони хочуть то все соєднити. А я собі думаю, що воно ніколи не буде. Сьогодні маємо честь показати стан доріг нашого міста, які завжди потребують не тільки капітальних, поточних ремонтів. Матінка природа дала нам можливість показати ту роботу, яку проведено за певний період нашими владними структурами, які сьогодні керують містом Мукачево. Пан Іван підкреслює, влада міста заявляла, що ще до 2016 року всі дороги будуть відремонтовані, та обіцянки залишилися лише словами. При цьому щорічно на відновлення автошляхів виділяються немалі кошти. Майже кожен рік на протязі всієї каденції цієї влади на дороги поточні капітальні ремонти виділялися не менше 30 мільйонів кожен рік. Люди, які сьогодні зустрічаються в цьому районі, у цих вулицях, неоднократно говорили, що звертаються не один, не два, не три рази до нашої влади щодо проведення ремонтів. На жаль, влада не прислуховується, хоча вона повинна розуміти, що дякуючи цим людям, в тому числі, вони є при владі. Вони повинні служити тільки для людей, не служити для свого власної кишені. Жителі цих вулиць кажуть, за роки вже зневірились, залишилось лише розчарування. І не тільки у владі, а й в себе самих. Адже дали політикам пошити себе в дурні. За офіційною інформацією, у Мукачеві близько 20 ліфтів потребують ремонту. Здавалося б, не так вже й багато, однак чомусь жителі різних мікрорайонів міста вже кілька років поспіль змушені користуватися ними на свій страх і ризик. Часто ліфт і зовсім не працює, тож людям доводиться долати відстань у декілька поверхів пішки. Тему продовжать мої колеги. Це ліфт на вулиці Гойдиші, що у Мукачеві. І він аварійний. Жителі будинку кажуть, декілька разів на тиждень він ламається, застрягає. І так уже кілька років поспіль. Ліфтом ніяким, навіть це взагалі не можеш користуватися. Все таке, що вже зде. І тут і домофон на чесному слові роблять, і ліфт на чесному, все на чесне слово робить. Хто їх ремонтував? Кошто ремонтує? Неконечно ремонтує. Все, кинули, будьте здорові. Їздити вертикальним транспортом уже давно небезпечно та дуже страшно, розповідають жителі будинку на Росвигівській 1. Однак додають, щодня по кілька разів долати відстань у 7, 8, 9 поверхів без використання ліфту важко. Підніматися тут, якщо похилого віку, люди та все ж таки на ліфті воно ж краще. Часто він ламається. От і вчора, чи коли хотіли їхати, а він щось не працював, я якраз з роботи йшла, та хтось викликав, каже, що знову не працює. Буквально вчора він не робив, ми зверталися з роботи біля 4 години і через пів години вже працював. Електромеханіки часто виїжджає. А люди не бояться їздити, чи часто є якісь? Бояться, інколи бояться. Жінки в основному, я не дуже боюся. Пані Мар'яна щодня відвідує свою 90-річну матір, яка живе у багатоповерхівці у мікрорайоні Росвигово. Жінка каже, у цьому будинку непрацюючий ліфт – це вже давно норма. Я живу, наприклад, у Новоросвигівській 24 в кооперативному домі. Ми платимо за ліфт самі, ми його обираємо, все у нас нормально. Але в цих 9 етажках, може, то жителі ламають,
чи, може, не хочуть ремонтів. Тут, видимо, такого не роблять. І ліфти старі, ламаються, люди з тим не дивляться. Пані Галина розповідає, у її будинку, що також на Росвигівській ліфт відновив роботу буквально нещодавно. До цього 3 роки на 9-й поверх доводилося підніматися пішки. 3 роки ми ходили. А у мене, я на 9-му етажі, дід 90-літній, жінка-калека і я полукалека. От 3 роки, представляєте? Жінка додає, роботу ліфт хоч і відновив, але й досі залишається аварійним. Ми з дідом 90-літнім, а він віруючий. Ми застряли прямо на 9-му етажі. А я стою і йому говорю, ну, дід Іван, здесь у нас з тобою свадебне путешествие пройде. А он молится, крестится, причитает. И тут лифт открывается. Ему 90, мне 70. Мы как пуля вылетаем и пешком пошли вниз. За офіційною інформацією, у Мукачеві відновлення потребують близько 20 підіймачів. Місцеві жителі кажуть, вже декілька років сподіваються, що місцева влада зверне увагу на їхню проблему. І вихід у місто або повернення додому перестане бути для них справжнім ризиком для життя. До Мукачівської ОТГ заплановано доєднати ще понад 10 навколишніх сіл. Наразі ОТГ об'єднує 7 громад, а саме включає в себе місто та 6 навколишніх сіл – Нове Давидково, Павшино, Шенборн, Лавки, Нижній Коропець та Дерцен. Проте, як зазначається на сайті, децентралізація згідно з затвердженим перспективним планом Мукачівського ОТГ очікує масштабне поповнення. До неї доєднають ще 6 сільрад, а це 11 населених пунктів. Йдеться про Доробратівську сільську раду, Завидівську, Залужанську, Ключарківську, Макарівську, Негрівську, Пістрялівську та Форнушську сільські ради. У Виноградові обговорюють можливість присвоєння звання почесний громадянин міста Етелі Чуприк, видатній піаністці. На жаль, посмертно. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написав народний депутат України Владислав Поляк. Нардеп також зазначив, що вже звернувся до міської влади з цією ініціативою та з проханням назвати на її честь одну з вулиць міста. Нагадаємо, виноградівчанка, народна артистка України Етела Чуприк померла наприкінці минулого року, їй було всього 55 років. Партію тютюнових виробів виявили військовослужбовці відділення інспекторів прикордонної служби Тячів Мукачівського загону. В ході реалізації оперативної інформації щодо можливої протиправної діяльності прикордонники помітили поблизу кордону осіб з пакунками на плечах. Військовослужбовці негайно висунулись на затримання невідомих, але ті, скориставшись значним віддаленням від прикордонного наряду, покидали свої ноші та вдалися до втечі. Під час пошукових заходів прикордонники виявили поблизу кордону 26 ящиків з тютюновими виробами. Зловмисники планували доправити до сусідньої Румунії 13 200 пачок цигарок. Наразі тривають заходи по встановленню кола осіб, причетних до незаконної оборудки на кордоні. Впродовж минулої доби рятувальники Закарпаття розшукували 11 осіб, 6 з них – грибники. 21 червня о 20:20 до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що під час проходження туристичного маршруту з гори Говерла до навчально-спортивної бази Заросляк втратили орієнтир та заблукали 5 громадян, 3 з яких – жителі міста Вінниця та ще 2 львів'ян. О 22:20 заблукалих туристів було знайдено в задовільному стані поблизу Говерли. А от на Ужгородщині в селі Пацканьово під час збору грибів втратила орієнтир та заблукала жителька обласного центру 1950 року народження. О 23:45 її знайшли, стан здоров'я задовільний, від госпіталізації відмовилась. Шукали грибників і на Мукачівщині, в селі Верхній Коропець заблукали 5 мукачівців. Сьогодні вранці громадяни самостійно вийшли до села Березинки та дістались до місця проживання. Закликаємо наших глядачів відповідально ставитися до відвідин незнайомих місць, адже невинні прогулянки подеколи закінчуються трагічно. В Україні оголошено штормове попередження. Сьогодні очікується погіршення погодних умов. Синоптики прогнозують дощі, грози та місцями град. Про це повідомляє прес-служба Державної служби з надзвичайних ситуацій. Зливи передають і на Закарпатті. Додамо, що внаслідок тривалих дощів, які пройшли вихідними, по всіх річках області спостерігається високий рівень водності. На більшості водойм невеликі коливання рівнів води, однак подекуди є й значні підвищення. Зокрема, на Рахівщині, на ділянці Ясіня, Рахів, Ділове, Великі Бички, вода піднялася більш ніж на метр. Закарпатців заспокоюють. Запас рівнів побудованих водозахисних споруд дозволяє стримати паводкову хвилю.
І в продовження теми наша Ірина Ковальчук розкаже більше, чого чекати найближчими днями від погоди на Закарпатті. Постійно дощить, часті грози, помірна температура. Цьогоріч червень подарував закарпатцям зовсім не літню погоду. Дуже добре, не пече. Ну, лучше, чим дуже жарко. Добре, гарне, тільки що дощі, багато дощів. А так все чудово. Там машини, що затоплюють, там під мостом, що на вокзалі. А так літо чудове, прекрасно. Ну, ще якби не було карантину, було все прекрасно. Маленько на голову дійствує, на давлення, на таке все. Ну, а так може бути. Ну, просто що урожаю не буде. Кожний день паде дощ. Ну, там як Бог дасть. Про підвищення рівня води у річках і їх у басейні Тиси майже 9,5 тисяч, протяжністю понад 16 тисяч кілометрів, попереджали синоптики ще на початку літа. Ситуація дуже гідрометеорологічно непроста, тому що періодично по області випадають короткочасні дощі, місцями сильні зливи, місцями навіть дуже сильні зливи. Причому найбільша небезпека – то, що дуже великої інтенсивності. І на річках формуються швидкоплинні підвищення рівнів води, і це на малих водотоках, а на річках підтримується підвищена водність з коливаннями рівнів води протягом цього всього часу. Відмічався тільки початковий вихід води на заплаву в цієї ночі. Постраждали від негоди населені пункти біля водоймів у зоні річки Боржави. Мова про Виноградівські, Іршавські райони, а також Берегівщину. Зруйнований міст у селі Лубні на Великоберезнянщині. Проте фахівці кажуть, це проблема не природи. Від річок небезпеки не було поки що в області. Основна небезпека створювалася, виникала від малих водотоків, які захаращені були, які були не прочищені руслом малих потічків, а також від захаращеності водовідвідних систем, канав, там, де не впорядковані були ці проблеми, тому так відмічалися підтоплення. Це понизов'я Боржави, там, де, ну, це і від того, що люди відвоювали у річки цю територію заплавну, і там ведеться активна сільськогосподарська діяльність, звичайно, там може бути. Ми несемо відповідальність за основні водотоки області, а це все місцева влада повинна за цим слідкувати. Прогнози фахівці дають лише короткочасні, адже погодні умови надто мінливі. Наразі синоптики відслідковують погоду на найближчий тиждень. Що в нас? До 28 червня, як мінімум, по території Закарпатської області знову ж таки очікується короткочасні дощі. Тобто тенденція дощового сезону зберігається. Виняток буде тільки ніч 25 та ніч 26 червня, коли очікується відносна перерва в опадах. Нічні температури ми очікуємо в діапазоні від 10 до 15 градусів тепла. Щодо денних температур, то вони очікуються в межах від 20 до 25 градусів тепла, а на високогір'ї в день – від 12 до 14 градусів тепла. З 25 червня денна температура дещо підвищиться – від 23 до 28 градусів. Можливі короткочасні дощі, подекуди сильні локальні зливи та грози, у горах – туман. Днями очільник Закарпатської ОДА Олексій Петров на своїй фейсбук-сторінці повідомив про те, що зупинку у Воловці здійснюватимуть потяги далекого сполучення. На його думку, це дасть серйозний поштовх до розвитку внутрішнього туризму. Більше дізнаєтесь за мить. Починаючи з 19 та 20 червня, зупинку у Воловці здійснюватимуть потяги далекого сполучення. Зокрема, Запоріжжя-Ужгород та Харків-Ужгород. Потяги курсуватимуть цілий рік. Про радісну новину днями повідомив у Фейсбуці Олексій Петров. Цитую. «Відтепер два поїзди зупинятимуться у Воловці. Це дасть серйозний поштовх до розвитку внутрішнього туризму, сільських садиб, готелів та популяризації гірського туризму на Закарпатті». За словами начальника станції Воловець, потяги цих напрямків відновили роботу після карантину. Окрім них, курсують ще й такі. На даний момент курсує одна приміська електричка 6502 з сполученням Скотарське-Мукачево і курсує швидкий поїзд Київ-Ужгород, Ужгород-Київ. Пан Василь додає, охочі скористатися цими поїздами однозначно будуть. Окрім того, місцеві дуже б хотіли мати змогу сісти на поїзд, що прямує до Львову. Однак останній у Воловці не зупиняється. Я думаю, звичайно, що будуть. У нас багато охочих, багато зараз запитують на рахунок того, чи є сполучення з Львівською областю. Поки в нас цього немає, бо поїзда йдуть через Львівську область транзитом, вони не зупиняються. Але сподіваємося, що найближчим часом вони будуть курсувати і на Львівську область. До слова, потяги Харків-Ужгород та Запоріжжя-Ужгород курсуватимуть цілий рік по парним і непарним числам. Розклад їх руху зараз бачите на своїх екранах.
Такими були новини понеділка, 22 червня. А про що йтиметься завтра – коротко в анонсі. Карантинні обмеження, робота лісництв, ситуація на обласних КПП, перевірка водіїв. На цьому час ставити крапку. Внизу екрану є посилання, де ви завжди можете знайти більше новин. Я ж з вами прощаюся. До нових зустрічей на цьому ж телеканалі.